Свій підрахунок розпочали о 12:10. За півгодини від зазначеного часу перевищили швидкість більше ніж на 20 кілометрів на годину три водії – мікроавтобусу, автобусу та легкового автомобілю. Ще за півгодини поліцейські зупинили за перевищення швидкості більше ніж на 20 кілометрів на годину чотири водії – двох легкових автомобілів та двох мікроавтобусів. Двоє водіїв сплатили штраф у розмірі 255 гривень за перевищення швидкості більше ніж на 20 км на годину, відповідно до частини першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів більш як на 20 км на годину. Штраф за перевищення швидкості можуть на місці за наявності банківської карти. Патрульний автомобіль, обладнаний терміналом, це сплачується на місці. Або якщо людини немає при собі банківської карти, вона може сплатити даний штраф в будь-якому відділенні банку нашої держави протягом 15 днів. За годину на дорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ патрульні поліцейські зупинили 7 автомобілів, які перевищили швидкість більше ніж 20 км на годину, та винесли 7 постанов. Інспектор патрульної поліції Дмитро Колодко говорить, що більшість водіїв не сперечаються з патрульними і сплачують штрафи. Є невеликий відсоток, які реагують агресивно. Ну, це я вважаю, тому що 3 роки не проводилась фіксація швидкості, люди не звикли до цього. За словами речника патрульної поліції у Миколаївській області Віталія Душко, за тиждень роботи патрульних на дорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ було винесено 116 постанов. Водії, які перевищили швидкість більше, ніж на 50 км на годину, встановлений швидкісний режим, це було 3 правопорушення. Всі інші – це перевищення від 20 до 49 км на годину, перевищення встановлених режимів швидкості. Нагадаємо, в Україні з 8 жовтня 2018 року в місцях концентрації ДТП та на аварійно-небезпечних ділянках доріг міжнародного значення патрульні поліцейські почали використовувати засоби для контролю за дотриманням водіями встановлених швидкісних режимів, пристрої вимірювання швидкості трука. До 15 жовтня працювали в тестовому режимі. З 16 жовтня патрульні поліцейські почали притягувати до відповідальності за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини. Миколаївщини.